8 ранку в Україні. В ефірі новини. З вами Кирило Воронков. Вітаю. Плани ймовірного вторгнення Росії в Україну розсекретили в Сполучених Штатах. Про це повідомив речник Держдепартаменту США Нед Прайс. За його словами, Росія планує вдатися до створення фейків, зокрема пропагандистського відео з буцімто атаками українських військових, і використати це як привід для вторгнення в Україну. Прайс наголосив, що Штати оприлюднюють розвідувальні дані, щоб розкрити масштаби підривних дій Росії щодо України. На відео планують показати жертв від нібито вибухів, а також акторів, які б зображували родичів, які оплакують загиблих. Усе сфабрикували спецслужби РФ. Створення такого відео – це один із варіантів, який розглядає Росія, аби ймовірно виправдати вторгнення до України. Росія каже, що хоче продовжувати дипломатичні перемовини, але такі дії свідчать про протилежне. Ми і далі робимо все, щоб запобігти спробам Москви виправдати свою подальшу агресію в Україні. Та закликаємо Росію припинити деструктивну та дестабілізаційну кампанію з дезінформації. Росія забороняє роботу німецької телерадіокомпанії Deutsche Welle у Москві. Мовлення мають припинити сьогодні з 9 ранку. Про це медійників попередило Міністерство закордонних справ РФ. До таких дій вдалися після того, як у Німеччині заборонили роботу мовника Russia Today. Німецька сторона каже, таке рішення ухвалили, бо російська міжнародна телекомпанія мала ліцензію. Саме тому дії у відповідь у Берліні вважають деструктивними, адже Deutsche Welle має всі необхідні дозволи на роботу в іншій країні. Ми здивовані таким рішенням російської сторони. Наші колеги у Москві приголомшені. Це надмірна реакція Росії. Але ми все ще сподіваємося, що ситуація може змінитися. Хоча гарантій, звісно, немає. Я вважаю, що для російської аудиторії важливо отримувати новини Deutsche Welle. На Рівненщині пасажирський потяг зіткнувся з вантажівкою. Причі фури відірвало, а уламки розкидало на десятки метрів. Пошкодили будинок, розташований поруч з переїздом. Водій фури лишився неушкодженим, а ось машиніст у тяжкому стані в реанімації. Подробиці в сюжеті моїх колег. Це відео зафільмували вуличні камери спостереження. На залізничному переїзді застрягла вантажівка. До неї біжать поліцейські, але вже за мить тікають. Авто таранить потяг. Майор Вадим Рогаль із колегою вночі патрулювали місто. Поліцейський каже, коли побачили заблоковану на переїзді вантажівку, кинулися на допомогу. Але не встигли навіть підняти шлагбаум. Було декілька секунд на роздуми, відразу було гукнув колезі, що втікай. Одну секунду відбулося зіткнення. Тягач саме під час даної пригоди, скажімо, без ушкоджень. А напівпричі проскинуло відразу на метрів 50-100. Залізничний переїзд, де сталася аварія, регульований. Працівники розповідають, водій ваговоза заїхав на колії, коли вже світився червоний. Об'їхав основний шлагбаум, пошкодив додатковий, виїхав на переїзд і здійснив зупинку. Машиністу вже не вистачало ні часу, ні відстані, щоб загальмувати перед переїздом. Після зіткнення потяг зупинився лише за півкілометра від місця аварії. Локомотив добряче потрощило, постраждав і машиніст. Його затисло в кабіні. Права частина отримала удар в передній часті, в верхній, де знаходився машиніст локомотиву. Машиніста доправили до місцевої лікарні. Чоловікові 27 років, він родом із Київщини. Було виявлено перелом тіла С4 шийного відділу з зміщенням і з компресією спинного мозку. Стан хворого важкий, різке обмеження рухів в верхніх і нижніх кінцівках. Зараз стоїть питання про перевід його в спеціалізоване нейрохірургічне відділення. А от водій вантажівки, житель Рівненщини, не постраждав. Поліції чоловік пояснив, не зумів зупинитися перед переїздом, бо було слизько. Водій вантажного автомобіля здійснив виїзд на залізничний переїзд. Він рухався на заборонений сигнал світлофора. Водій не госпіталізовувався. Попередньо тверезий. Як з'ясувалося, потрощені не лише вантажівка, локомотив, а й будинок місцевого жителя. Там живе пан Валерій. У момент аварії він був удома. Оці важкі двері, вони вдарили по стіні зверху. Тут діра і з внутрішньої сторони теж там цегла відвалилася і штукатурка посипалася. На момент зіткнення в потязі перебували близько 300 пасажирів. Вони не постраждали. Працівники залізниці замінили пошкоджений локомотив і вагони рушили далі. Щоправда, із запізненням на 5 годин. Сніжана Сидорук, Микола Василюк. Новини. Телеканал «Інтер». Рівненська область.
На Одещині посадовці міської ради вимагали данину з підприємців, аби ті могли безперешкодно вести бізнес. Збирати гроші не найняли посередника. Його правоохоронці і затримали, коли той передавав чергову суму. Загалом вилучили 35 тисяч гривень та майже 10 тисяч доларів США. Тепер посереднику і посадовцям готують підозру. У лікарні Кам'янського на Дніпропетровщині в шахті підйомника знайшли мертвого пацієнта. У поліції справу кваліфікували як порушення охорони праці. Подробиці з'ясовувала Олена Мендалюк. Тіло 85-річного Григорія Романенка зранку знайшли в шахті ліфта цієї лікарні Кам'янського. Напередодні чоловікові тут прооперували око і вранці мали зробити перев'язку. Саме офтальмологічне відділення на 6-му поверсі. Куди йшов чоловік так рано і чому опинився в шахті ліфта? Родичам загиблого залишається лише здогадуватися. Визиваємо їх на 6-му етажі. Отець думає, що ліфт прийшов. И не работает электромеханический блок, и он открывает дверь, ее выломать, вот тяжело очень достаточно. Он открывает дверь и шагает в шахту лифта. Про трагедию в стенах медзакладу воліють мовчати, журналістам тут не раді. Никаких данных, не могу вам ничего сказать, вон начмет есть. До місця трагедії не пускають, мовляв, карантин, не розповідає деталі і медичний директор Ольга Касюра. Ліфт в нашій лікарні їде лише з ліфтером, інакше він не під'їжджає. Він управляється ліфтером, він не міг його визвати, ліфт не міг приїхати і відкритися двері. Він не повинен був користуватися ліфтом, це був ранній ранок, яким чином він там опинився, ми не можемо сказати, ведеться розслідування. Керівництво медзакладу каже, буквально кілька днів тому в січні провели технічну експертизу ліфта. Та син загиблого припускає, що перевірка могла бути на папері, а в реальності технічний стан підйомника ніхто не перевіряв. Ночі будь-який чоловік може зайти в цей ліфт і поїхати. Може бути, якась бісточка пішла. Тобто, відключили замки і всі двері стали свободні. Мой отець, він проработав в больниці. Он кандидат медицинских наук, все остальное. Ну, понимаете, он знает, как лифты работают, понимаете? То есть, ну вот, я думаю, что на самом деле это техническая проблема. Службова недбалість, технічна несправність, що призвело до загибелі людини, тепер розбиратиметься слідство. За даним фактом, слідчі відкрили кримінальне провадження за частиною 2 статті 271 Кримінального кодексу України. Це порушення вимог законодавства про охорону праці. В рамках досудового розслідування будуть встановлені всі обставини події. Олена Мендалюк, Роман Вишинов, телеканал Інтер, Дніпропетровська область. Потужний шторм накрив південь і центр США. Скасували близько 4 тисяч авіарейсів. Найбільше від снігопадів і крижаного дощу потерпають штати Іллінойс, Міссурі, Оклахома та Кентукі. Там оголосили надзвичайний стан. Рух транспорту частково паралізований, на автошляхах ожеледь. Тимчасово свою роботу призупинили і заклади освіти. Рятувальники закликають жителів за можливості не покидати своїх осель. Церемонія відкриття зимових Олімпійських ігор розпочнеться сьогодні у Пекіні, о 14-й за Києвом. Триватимуть змагання до 20 лютого. Понад 4 тисячі спортсменів розіграють 109 комплектів нагород у 15 видах спорту. Україну в Китаї представлятимуть 45 спортсменів у 12 дисциплінах. Уже сьогодні атлети боротимуться за 6 комплектів медалей. Частина змагань розпочалася ще до церемонії відкриття. Зокрема, вже на майданчик вийшли фігуристи. Поки що це все. Наступний випуск буде о 9:00. До зустрічі!